Патріотичні читання літературних творів та поезії провели у бібліотеці імені Олександра Духновича у Мукачеві. Сьогодні у нас чимала кількість талановитих письменників міста Мукачева. Наші організатори, очільники, які нам допомагають в організації таких мероприємств. Молодь міста сьогодні були присутні на нашому такому літературно-патріотичному читанні. «Сакура квітує, війну руйнує». Зазвичай ми проводимо щороку такі літературні сакура-фести. Але в зв'язку з такими основними подіями, які зараз відбуваються в нашій державі, ми зробили такі літературні патріотичні читання з нагоди таких подій. Тому що все одно життя триває, сакура квітує, дітки народжуються. І, звичайно, таким гострим словом, своєю поезією, ми теж докладаємо чималих зусиль в такому спільному нашому ділі. До миру. Шлях до миру прокладаємо словом, піснею, віршом. Чимало поціновувачів поезії зібралося, щоб продекламувати і послухати вірші як відомих авторів, так і написані власноруч. Ой, на душі, як у всіх, тривожно, але руки опускати не маємо права. Кожен на своєму місці мусить робити спільну справу, тому що дійсно, хоч кажуть усі, так трішки до нас упереджено ставляться, мирний регіон, спокійний, але ми знаємо, що в нас Мукачева на війні. Це означає, що майже в кожній сім'ї за когось моляться за рідного, того, хто там уже в самому пеклі війни. І Мукачево стало тим прихистком для 20 з лишнім тисяч людей, де вони можуть від тої війни заховатися. Страхіття бачимо у сні, на моїй рідної землі гатять ракети тут і там, і гради луплять по хатам. На Україні йде війна з братами. Віри їм нема, боронь нас, Боже, від рідні, котра на вас точи ножи. Пройди, бо не мало б на твоє обличчя ані граблі упасти піти. Ти живи, український народе. Сакура-фест – уже традиційний захід, який проходить у Мукачеві кожного року. Цьогоріч змінився лише формат. Насамперед хочу сказати те, що сьогодні вже почалося відбувати багато заходів, в тому числі театральні вистави, дитячі дорослі, виставки, акустичні виступи артистів наших закарпатських, в тому числі і приїжджих. І приємно, що в стінах бібліотеки також проходять різного виду заходи для тих, хто любить поезію, для тих, хто любить мистецтво, для тих, хто любить і пише вірші. Сакура-фест знаменитий для нашого міста, тому що традиційно кожного року квітень-травень місяць, коли ціле місто цвіте гарними деревами, сакурами нашими визначними, тоді проходить фестиваль. Як ми вболіваємо за наших військових, так повинні піклуватися і про наш національний дух. Звичайно, сьогодні, на жаль, але з певних умов, які всім нам відомі, проходить не в такому форматі, як завжди, але приємно, що люди люблять мистецтво, люблять вірші, приходять, читають власні, читають з інтернету, читають вірші на сьогоднішню тематику, які написані відомими письменниками України і навіть за кордону. Сьогодні була і молодь, і різне старше покоління. Надзвичайно отримала багато, масу позитивних емоцій від того, що сьогодні почула. Дійсно, це потрібно. Треба зустрічатися, треба розмовляти, треба спілкуватися, як кажуть, кожен своєю мовою. Музиканти музикою передають свої емоції. Сьогодні поети передали це державі. Молодь, поети, поціновувачі прекрасного, мукачівці та гості громади таким чином організували своє культурне дозвілля.